Перша в Україні і другий у Європі людина із синдромом Дауна здобула вищу освіту. Житель Луцька Богдан Кравчук закінчив виш і отримав диплом бакалавра історії. Нині 24-річний випускник активно шукає роботу. І з Богданом спілкувалися журналісти «5-го». 5 років тому Богдан вступив на історичний факультет Східноєвропейського національного університету. Вчився заочно. Нині 24-річний хлопець демонструє диплом. 11 липня закінчила університет і отримав диплом бакалавра фахівець європеїстики та історії міжнародних відносин. Богдан народився із синдромом Дауна. Попри почутий діагноз, мати хлопця Євгенія Кінах вирішила, що виховає повноцінного члена суспільства і взялася за його розвиток. Богдан закінчив Луцький навчально-реабілітаційний центр та успішно склав ЗНО. Мати каже, найважче було добитися, щоб сина прийняли до вишу. Дякувати Богу, так сталося, що він поступив. З медичною довідкою нам помогла, знову переглянули лікарі, законодавство знайшли, на що спертися, і дали йому дозвіл для навчання. Викладачка Світлана Шульга каже, на відміну від інших студентів, Богдан вирізнявся надзвичайною наполегливістю. Він успішно готувався до занять, він успішно складав іспити, успішно склав бакалаврські іспити, отримав диплом. Думаю, це дуже важливо для взагалі розуміння того, що потрібно таким людям. Мене горди немає, тільки пишаюся, закінчив успішно. Які оцінки там? У мене одна трійка була по філософії, 2-3 четвірки, в основному 5-ірки. Хлопець став першим українцем із синдромом Дауна, який здобув вищу освіту. У Європі, окрім Богдана, це вдалося лише іспанцю Пабло Пінеді. Після отримання диплома новоспечений історик не планує зупинятися на досягнутому та будує плани на майбутнє. Мрію знайти роботу, працювати, мати сім'ю і забезпечувати, допомагати мамі, татові, по господарству, Кусоводом не міг би працювати. Любив би займатися історією України, проводити екскурсії, Древній Луцьк. Мені б хотілося, щоб він був в соціумі, щоб він був серед людей, як звичайна людина, і щоб він розвивався, і щоб люди до нього звикали. Коли звістка про першого в Україні випускника із синдромом Дауна облетіла країну, луцькі посадовці підшукали для Богдана роботу, яку саме родина обіцяє розповісти після офіційного влаштування. Олег Ткачук, Луцьк, 5-й канал.